і освяти її, і даруй благодать благословенне Йорданове і силу. Христос хрещається! Дуже важливо, щоб ми приходили із повнотою віри в нашому серці. Щоб ми приходили з вірою зануритися у ту воду, і як то говориться на великому освяченні води, та вода має цілющу силу зціляти немочі не тільки нашого тіла, але й нашої душі. Він буде тримати камеру, а я буду кулаки тримати. Чуєш, Петя? Ні, то зовсім не страшно. А ви якось готувалися до цього чи ні? Ні, я просто вірив. Бога і все. Здоров'я сипалося у мене поступово непомітно, та якось було, що почки відмовили. Думав, що капець. Але я так зрозуміла, крім водохреща, ви ще й моржує. Я не знав. Ну так, так кожен день. Заходите, потім пробігтеся і все. Голову не мочіть. Ну, це прикольно так. Ну, все, забав.